Для чого маніпулюють результатами виборів? Про те, як влада відкликала самопоміч у програмі «Чорним по білому» – суб'єктивні підсумки тижня. У суботу в Чернівцях відбулася спроба відкликання міських депутатів від об'єднання «Самопоміч». У Центральному палаці культури провели збори, на яких ініціювали збір підписів за позбавлення депутатських мандатів Аліни Олевич, Андрія Брязкала, Віталія Гавриша і Богдана Ковалюка. Не будемо вдаватись у юридичні тонкощі процесу, у загальному простими словами. Депутатів, які представляють 4 виборчі округи чернівців, із міської ради відкликають не їхні виборці, а політичні опоненти. Зібравши, намалювавши або купивши досужі підписи по всьому місту, по чужих округах. Не все місто голосувало за конкретного депутата, а тільки виборці відповідного територіального округу. А от відкликати підписи можна збирати по всьому місту. Я вважаю, що це абсурд. Навіть якщо підписи за відкликання збиратимуть чесно, то залишається принципове питання. Як каже народний депутат Максим Бурбак. Хто? Хто вони? Хто судді? 300 підписів за відкликання 4 опозиційних депутатів збиратимуть не на їхніх округах, не там, де їх обирали люди, а деінде в Чернівцях. Де завгодно, лише не серед справжніх виборців. Наприклад, серед підлеглих мера Каспрука. Що робив там чиновник, начальник виконавчого органу, одного з виконавчих органів? Що він там робив? А конфлікт інтересів де? На ініціативних зборах у Палаці культури ми це й побачили. Адже хто відкликав депутатів? Це не було партійне зібрання самопомочі, а міжсобойчик чиновників ратуші, журналістів провладних ЗМІ, партійних функціонерів Народного фронту, які керували процесом, яких перед зборами інструктував брат нардепа Максима Юрійовича Олексій Бурбак. Люди всі заінтересовані. Ви ж розумієте, в чому підвох? Для початку відкликання неугодних депутатів самопомочі достатньо зібрати по 300 підписів серед членів партії конкурентів. Відкликати їх будуть не ті, хто за них голосував, а їхні ж опоненти. Що є маніпуляцією результатами виборів і позбавленням голосу простих людей. Якщо у зборах взяли участь більш ніж 300 осіб, голосують простою більшістю, тобто кількість голосів «за» не повинна перевищувати суму голосів «проти». Весь цинізм у непомітній фразі, що для відкликання депутатів вистачить менше душ, ніж зібралось на їхню підтримку. Тобто подекуди навіть менше, ніж прийшло людей на народні збори чи на так званий альтернативний мітинг. У цій маніпуляції криється вся антинародна сутність так званого «Народного фронту». От яке моральне право відкликати депутатів самопомочі має активіст Народного фронту, помічник-консультант нардепа Бурбака Вадим Пелех. Активіст Народного фронту, начальник інспекції з благоустрою Сергій Обшанський. Чи активіст Народного фронту, начальник управління Держпродспоживслужби Сергій Лазарєв. Вони члени іншої партії і за самопоміч ніколи не голосували. І, напевно, навіть не мешкають у відповідних районах. Уявляєте абсурд ситуації? Ганьба! Ганьба! Так кому це вигідно? Напевно, одній відомій особі, фігурі Буковинського народного фронту, яка прямо сказала, що спільними зусиллями в наступну міську раду об'єднання «Самопоміч» не пройде. Та не буде присутні «Самопоміч», яка просто себе знівелювала співпрацею з колишніми регіоналами з рідного міста. Там не буде присутні і інші партії, які продалися. На збори з відкликання «Самопоміч» і справді не пройшли. Навіть у цьому сумнівному процесі організатори не змогли дотриматись закону, чи хоча б створити видимість законності і порядку. Оскільки в нас зареєструвалося вже 315 чоловік, то ми можемо розпочинати ці збори. Заявив новообраний керівник міської самопомочі з нецензурним словом на футболці. Але на зібранні в Палаці культури не було 300 учасників. За відкликання депутатів голосувало не більше 150 людей. На зібранні не дозволяли реєструватись особам, чиїх імен заздалегідь не внесли до списку. На зібранні підписували пусті відомості. На зборах навіть не дали виступити присутнім депутатам. Тобто обговорити претензії, які не виборці можуть до них мати. Хоча й справді, які претензії можуть мати не виборці? Да просто ліцом не вийшліс.
Наприклад, мене туди, як секретаря міської ради, в приміщення, яке є власністю міської ради, не пустили. Хоча це пряме порушення закону. Я спершу не повірив, коли секретар міської ради Василь Продан сказав, що і його на збори не пустили. Подумав, нагнітає ситуацію, типовий політичний піар. Але до участі в зібранні не допустили і наших журналістів. Василя Забродського просто не хотіли реєструвати. Взагалі показово, як свою роль зіграли засоби масової інформації. Без докорів сумління замовчали правопорушення. А спроби депутатів виступити перед людьми, не багато, не мало, назвали спробою зриву. Слово у слово, по темнику Каспрука. Завтра буде спроба в законний спосіб відкликати цих депутатів самопомочі, яких самопоміч висувала. Це право політичної партії самопоміч. Я знаю, що будуть намагання зірвати ці збори. Провладний молодий буковинець пішов далі. Журналісти, які на зборах махали мандатами проти депутатів самопомочі, це в нас кілька сотень мешканців. А тисячний мітинг на їхню підтримку біля ратуші – це просто група людей. Із залежених журналістів ніхто не обурився, що головним фігурантам справи тупо не дали слова. А громаді не показали результати внутрішньопартійного розслідування, з яким дуже прозоре, дуже транспарентне керівництво самопомочі обіцяло чернівчан ознайомити ще півтора роки тому. Партія «Самопоміч» після ґрунтовного дослідження, яке майже закінчується, буде діяти публічно, прозоро. Для керівництва самопомочі підтримка громади виявилась пустим звуком. Майже тисяча виборців з округів, не мертвих душ, а живих людей, підтримали своїх депутатів і виступили проти відкликання на зборах біля ратуші. Прикро визнавати, але їхні голоси владу не цікавлять. Показово, як провладні медіа майже не помітили мітинг біля міської ради, як применшували число учасників, як скромно оминали його одним реченням у статті. На відміну від зборів у Палаці культури, на мітингу біля ратуші слово давали кожному. І кожен сказав багато неприємного. Зараз нашого мера нема. Я не просто не розумію, хто його може тримати і підтримувати. Мені здається, що треба в першу чергу перебрати нашого мера. Сидіть этот бугаїще, його називає бугай. Красна морда ета, извините. Сидіть. І тон нос, тон штани покрає тон носу. Это все показують на екрані. Скажіть, пожалуйста, какой это мер? Об'ясніть мені. Тим часом у соціальних мережах прихильники Каспрука відверто глузували з простих людей. Вчорашні студенти і сопливі активісти намагались принизити присутніх, підкреслюючи вік і соціальний статус учасників. Вони посміюються з людей похилого віку. Їх дратує, що підтримати депутатів прийшли пенсіонери та інваліди, найбідніші і найнезахищеніші. «Де молодь?» – запитує громадський активіст Сергій Кушнір. І я маю відповідь. Молоді активісти коментували у Фейсбук, а молоді журналісти немолодого буковинця фальшували фото і заголовки. Так само, як влада фальсифікувала явку, підписи присутніх, не допускала небажаних до участі у зборах з відкликання депутатів. Престарілі, пенсіонери, вата, нафталін. Так молоді прихильники молодого мера глузували з чернівчан похилого віку. Так, наче вони не люди, наче пенсіонери – це чернівчани другого сорту. Наче юні активісти, хіпстери і грантоїди, які лише вчора отримали диплом, а сьогодні ошиваються біля інфантильного міського голови, передовики праці, які у своєму житті вже багато зробили. Це з ними, мешканцями віртуальних тенет, Олексій Каспрук веде безкінечний нарцисистський діалог у Фейсбуці. Радиться, чи закривати навчальні заклади, чи завершувати опалювальний сезон. Мер навіть на сесії сидить у соціальних мережах, в інтернеті, на прийомах громадян, грає у комп'ютерні ігри. Оце такий у нас голова міської ради, то йому йти в дитячий сад, там і грати в комп'ютери, як я ходила до нього на прийом, а він включає собі мобільний телефон і грає в ігри. Він навіть не має совісті дивитися людям в очі. Але політичні ігри дорого коштують простим чернівчанам. Чиї потреби, чий відчай, чиї живі обличчя Олексій Павлович вперто не вважає реальними.